Завдання виконали. У львівській галичанці ще до старту чемпіонату України зізнавались, основне завдання на сезон – підготувати дівчат до участі у континентальній першості. І до поставленої цілі таки дійшли. Лідер галичанок Ірина Стельмах потрапила до списку 16 спортсменок, яких наставник збірної Леонід Ратнер узяв до Сербії – відстоювати реноме вітчизняного гандболу. Ми взагалі дуже задоволені. Ми, ну, не знаю, на цьому небі щастя, що наша коліжанка, з якою ми вчилися 4 роки, можна сказати, пліч-опліч, ще в училищі, ми її знаємо, вже добрий її характер. От що вона така молода і попала в збірну національну. Інші львів'янки також були серед претендентів на місце у збірній. Я, можливо, по віку трохи не підходжу, я ще замала. Але я надіюся, що я буду працювати над собою, я надіюся, що мене візьмуть. Так, звичайно, що я розчарувалася, але, значить, в мене багато є моїх помилок, і я буду над ними працювати. Зараз галичанка є базовою командою для молодіжної та юніорської збірних України. Крім того, львів'янки йдуть другими у внутрішньому чемпіонаті. У кінці місяця на них чекають два важкі виїзні поєдинки проти податкової академії.